Свідчення Остапа Вишні Павла Михайловича Губенка. З 1928 року я, на пропозицію Миколи Хвильового, вступив до контрреволюційної організації, так званої «Об'єднаний національний блок», що поєднував у собі боротьбістів, укапістів і взагалі всі антирадянські націоналістичні елементи. Мета організації – повалення радянської влади й організація буржуазно-демократичної України, держави самостійної, тобто одірваної, віддаленої від Російської соціалістичної радянської республіки. Коли комуністична партія розгромила шумськизм і хвильовизм, було ясно, що легальна боротьба з політикою партії і радянської влади не дасть бажаних для укрнаціоналістів наслідків. Постало питання про перехід на нелегальне становище і на запільну роботу. Не можу точно сказати, коли саме заснувалася названа контрреволюційна організація. Я ввійшов до неї 1928 року, завербований Миколою Хвильовим. Які причини спонукали мене піти до нелегальної запільної контрреволюційної організації? Я вже казав, що мрії укрнаціоналістичних елементів на те, що партія і робочий клас під тиском Шумського в партії, Хвильового на культурному фронті, піде на поступки, тобто стане на шлях українізації пролетаріату, стане на шлях одмінного національно-культурного будівництва на Україні, ці мрії провалилися. Партія на це не пішла. Треба, отже, шукати інших шляхів. Треба було боротися з так званим московським централізмом. А для цього треба йти в запілля для організації всіх націоналістичних сил і способів, щоб добитися свого – створити самостійну буржуазну Україну. На літературному фронті ознаки такої боротьби були ще 1925 року, здається, коли літературна організація пролітарських письменників «ГАРТ», яку тоді очолював Христовий, блакитний уже хорів у той час, боролася з тим, щоб не працювати разом з російськими пролітарськими літературними організаціями, тобто вела курс на самостійність у літературному процесі на Україні, на його відмінність від процесу російського. Виступи Шумського і Хвильового, як я тепер собі аналізую, всі події були кільцями того ж самого націоналістичного ланцюга на Україні. Організація націоналістичної літературної організації «Вапліте», що потім перетворилася після її ліквідації на групу «Літературний ярмарок», а далі випливла як літературна організація «Пролітфронт» – все це подальші етапи боротьби з лінією партії в літературі. Які етапи? Суть продовження давньої націоналістичної лінії в літературі. І «Вапліте», і «Літературний ярмарок», і «Пролітфронт» партія розгромила. Звідси незадоволення. Це одна з причин, так сказати, літературного характеру, що штовхнула мене в обійми контрреволюційної організації. Об'єднання наркомів, наркомфін, наркомзем, наркомтяжпром і так далі, тобто єдине від Росії керування економікою України, розцінювано було як похід узагалі проти України, як відібрання від України її прав і привілеїв самостійної Радянської Республіки. Це була друга причина мого вступу до контрреволюційної організації. Треба було боротися з цими посягательствами на Україну. А боротися можна, так думалось, тільки нелегальним способом. Становище літературного фронту в РСФРР і в УСРР думалося, і ці думки всіляко підігрівалися, що українську літературу вважається за літературу другого сорту, що на видання української літератури дається мало паперу, що взагалі видавнича справа на Україні держиться в чорному тілі, що коштом українських видавничих закладів видається російську літературу. Тобто все те, що за розподілом має діставати Україна, все воно залишається в Москві. Єдине задоволення потреб російської літератури і російських письменників. Що російські письменники – краще забезпечені матеріально, ніж українські, що вони мають і більші за твори гонорари, і більші своїх творів тиражі, що російські письменники мають змогу часто бувати за кордоном для поширення своїх творчих горизонтів, що вони там живуть подовго,
А для українських письменників залишаються від цього тільки шматочки. З цим, гадалось, треба боротися. Для цього треба контрреволюційну організацію, щоб скинути владу, що так обіжає Україну на фронті літературному. Говорилося також, незважаючи на те, що на Україну з видавничих фондів, з видавничих можливостів припадає дуже малий відсоток, який ніяк не може задовольнити потреб українських письменників. Незважаючи на це все, на Україні видається дуже багато творів російських письменників, видаваних уже в Москві. Отже, таким чином виходить, що навіть та невелика частина паперових і взагалі поліграфічних можливостей, що їх має в своїм розпорядженні Україна, і вона, частина, не йде цілком на українських письменників. А ще й тут ділиться між письменниками України і письменниками Росії. Говорилося про те, що російські письменники роз'їжджають у власних автомобілях, користуються взагалі всіма життєвими благами, а письменники України животіють. З цим треба, отже, боротися. А для боротьби треба організовуватися. Тобто виникає потреба в запільній для цього боротьбі організації. І нарешті, політика партії і радянської влади на селі. Коли партія розпочала наступ на капіталістичні елементи в країні, взялася на селі за колективізацію сільського господарства і на її базі за ліквідацію куркуля як класа, думалося, що колективізацію цю робиться з примусу, що сільське господарство України не зможе розвиватися такими шляхами, тобто шляхами колективізації, що для сільського господарства на Україні, для його розвитку притаманні господарства одноособницькі. А що коли й треба переходити на колективні форми господарювання, то для цього ще не настав час, що селянство ще перебуває в лабетах дрібновласницької психології, і що така поспішна, без відповідної підготовки колективізація приведе до неминучого занепаду узагалі сільського господарства на Україні. Що запровадження негайної колективізації є спеціально для того, щоб підірвати економічну міць України, підірвати підпорну силу селянства, щоб весь час, особливо заможні його шари, противилися всім заходам радянської влади. Говорилося, що такі способи примусові колективізації запроваджуються тільки на Україні, що по інших республіках, а особливо в Республіці Російській, нічого цього не робиться, що таким чином радянська влада навмисне нищить добробут українського населення. У цей самий час радянська влада перейшла з сільськогосподарського податку на методу хлібозаготівель. Говорилося, що хлібозаготівлі проводяться жорстокими способами, що в населення забирається геть чисто все, не залишається нічого, що населення кинуто в обійми голоду, злиднів і так далі. Причому так само порівнювалося з становищем селянства в Росії. І говорилося, що в Росії і по інших республіках Союзу методи і способи хлібозаготівель значно м'якші. Що кількість накладуваного і на окреме господарство, і взагалі на все селянство не така велика. І що селянство російське перебуває в значно кращих матеріальних умовах, ніж селянство українське. Розуміється, що такі думки, такі настрої час від часу будоражили мене. Але заклопотаний беззупинною роботою в газетах, журналах і так далі, я не систематизував їх і якихось певних висновків не робив, аж поки не забалакав зо мною про все це Хвильовий. Розвиваючи це все, підкреслюючи, систематизуючи, він говорив, що всі способи легальної боротьби і легальних виступів проти такої щодо України політики партії і радянської влади вже випробувано. Що ніяка легальна боротьба нічого не дасть. Що для цього треба йти на боротьбу всіма способами. І запропонував мені увійти в спеціально для цього закладену антирадянську контрреволюційну організацію. Він говорив, що радянський державний лад, що Союз Радянських Республік, де домінантну роль грає Російська Республіка, ніколи не піде на те, щоб Українська Республіка була рівна усіма сторонами з Російською. Що доки буде Україна в спілці з Росією, вона, Україна, завжди буде на других ролях. Завжди буде в колоніальному чи напівколоніальному стані. Що в такому стані
ніколи не вдасться Україні розвинути всі свої творчі можливості, що вона пастиме задніх, що вона нидітиме і в економічному, і в культурному своєму розвиткові. З такого стану Україну треба вирвати. Треба, щоб вона була справді самостійною, справді незалежною. Тільки тоді вона зможе розвиватися і квітнути з усіх боків. Україну треба відірвати від Росії. Треба стриміти до того, щоб усі землі, де переважна більшість є українського населення, об'єднати в соборну Україну. Хоч би для цього треба було поступитися ідеєю радянського ладу, ідеєю соціалізму. Основне – треба свою державу, а там видко буде. Я погодився з його думками і дав згоду вступити до організації. Він поінформував мене, що для цієї мети треба залишити всі партійні, групові й інші суперечки, що треба йти єдиним фронтом, одностайно, всім разом, і сказав, що на цьому всі погодилися і утворили так званий об'єднаний національний блок на чолі з Шумським. У Москві є центр, який керує всіма справами, куди входять такі особи, як Шумський, Полос, Максимович, Сологуб. На Україні організовано свій центр, яким керують Приходько, Озерський, Річицький, Яловий і він – Хвильовий. Ще є погодження з організаціями галичан, які мають щільні стосунки з закордонними контрреволюційними організаціями і що робота проводиться спільними силами. Способи для повалення радянської влади мають бути найрізноманітніші – від агітації до інтервенції, що на всіх ділянках уже створені спеціальні осередки і що моя особиста робота, маючи контакт з ним, Досвітнім і Ірчаном, буде полягати в тому, щоб дискредитувати заходи партії радянської влади на культурному фронті, зокрема в галузі літератури. І, звичайно, коли будете можливо в літературних творах просувати в маси ідею соборної України і взагалі все те, чого прагнула контрреволюційна організація. Про те, як це робилося, я дав відомості у попередньому своєму свідченні. Зазначу тільки, що просування в літературних творах програми організації не щастило завдяки пильності органів літконтроля. Не без того, звичайно, щоб подекуди такі погляди, критика радянського життя, критика окремих заходів радянської влади не прохоплювалися в моїх творах. Взяти хоча б мій текст до мускомедії «Мікадо», що йшла свого часу в Березолі. Там були місця, де висміювалося радянське життя, але роблено це було, розуміється, в формах тонких, завуальованих. Хоч я особисто в інших галузях роботи контрреволюційної організації безпосередньої участі не брав, моя робота була на культурному і, зокрема, на літературному фронті. Проте це аж ніяк не знімає з мене відповідальності за всю роботу організації. Безперечно, що і я, буваючи на селах, в радгоспах, у колгоспах, використовував це для агітації проти політики радянської влади і комуністичної партії на селі, дискредитуючи і компрометуючи і ідеї колективізації сільського господарства, і взагалі роботу соціалістичного сектора сільського господарства, і методи хлібозаготівель, кидаючи таким чином зерна недовір'я до запроваджуваних партією і радянською владою способів господарювання. Отже, і в цих галузях частка моєї контрреволюційної роботи була і давала, очевидно, певні наслідки, підготовуючи селянство до того моменту, коли групи організацій, що працювали безпосередньо над підготовкою повстання проти радянської влади, закінчать цю підготовчу роботу. Структура контрреволюційної організації була осередкова, ячейкова. Окремі її осередки працювали на найрізноманітніших ділянках і радянської, і партійної роботи. Я, як звичайний рядовий член організації, не знав усіх осередків, усіх розголуджувань її організації. Проте про деякі я знав і назвати їх можу. Сам я належав до групи, що нею керував Хвильовий. До цієї групи належали Досвітній, Яловий, Ірчан, стикався з групою. Працювала група в ДВОУ на чолі з Озерським. Хто ще до неї належав, не знаю. Її робота полягала в тому, щоб якомога затримати видання ідеологічно витриманих партійних творів, творів руської секції радянських письменників на Україні, висовуючи натомість
твори письменників і авторів, що належали до організації чи симпатизували цій організації, а також видання творів, де оспівувалося б Україну як своєрідне державне тіло, її романтику, її історію, етнографію і так далі. Крім того, щоб викликати незадоволення серед радянських робітників, що працювали на культурному фронті, вживалося заходів, щоб провалювати видання потрібної літератури – підручників для шкіл, для вшиїв, для випшимів, вказуючи в той самий час, що це політика Москви, що Москва не дає паперу, Москва не дає поліграфічних засобів і так далі, і таке інше. Таким чином утворювалася певна атмосфера, певні настрої серед робітників культурного фронту. Сіялося незадоволення до радянського уряду, до його політики щодо України. Велику роботу провадив осередок видавництва «Рух» – Березинський, Гжицький, Яворський, Репа. Тут видавалася тільки українська література з певними націоналістичними тенденціями. Письменник, що позбавлений був можливості видати свою книжку з ворожою радянській владі ідеологією десь інде, сміливо міг іти до руху. Він знав, що він іде туди, до своїх. Що там його порадять, як те чи інше місце завуалювати, як його заретушувати, щоб воно не кидалося у вічі установам літконтролю і політконтролю. Він знав, що там буде вжито всіх заходів, щоб книжка його побачила світ. Коли проглянути видавничу продукцію видавництва «Рух», кожному, навіть мало обізнаному з літературними і видавничими справами на Україні, буде видко, що ця продукція мала певну тенденцію. Тенденцію антирадянську, тенденцію націоналістичну. І цю свою лінію воно, видавництво «Рух», було послідовно і уперто. Осередок при інституті імені Шевченка в Харкові, за своїми розгалудженнями, Київ. Тут керували такі особи, як Пилипенко, Панченко, Річицький і так далі. Інститут Шевченка – це теж була фортеця націоналістичних ідей і вчинків, що подавала життя і діяльність самого Шевченка в тенденційному офарбленні, що влаштовувала цілі спеціальні відділи імені Скрипника, підносячи Скрипника як національного героя і справжнього комуніста-більшовика, а його роботу на Україні як роботу єдино правильну і єдино для України приємлиму. Інститут Шевченка зібрав в своїх стінах все, що є яскраво націоналістичного на літературному фронті. Осередок та літорганізація «Західна Україна» на чолі з Мирославом Ірчаном. Тут перебували такі члени організації, як Ткачук, Кривенко, Качанюк, Гірняк, тепер Небіщик, Гжицький, Гаско і ціла київська група письменників-галичан – Загул, Атаманюк, Козоріс і так далі. Маючи безпосередні зв'язки з закордоном, вони дуже прислужилися до широкої інформації закордону про роботу контрреволюційної організації. Через них діставалося директиви з закордону і так далі. Осередок Інституту історії української культури – Черняк-Горбань, де у відповідному націоналістичному офарбленні розроблялася соціально-економічна історія України. Осередок при видавництві «Молодий більшовик» на чолі з Грицаєм. Решту членів цього осередку я не знаю. Цей осередок дбав про видання певної літератури для молоді, затуманюючи молодечі голови націоналістичним мотлохом. Осередок при видавництві «УРЕ» – Українська радянська енциклопедія. Тут працювали такі, як Біленький, Березинський, Фалькович, Річицький, Лозинський, Рудницький, Бадан і так далі. Їхнє завдання було подати енциклопедію у відповідному дусі, тобто ні в якому разі не в дусі радянському, партійному, а навпаки, в дусі націоналістичному. Розуміється, що і в таких вищих наукових закладах, як Вуамлі, Вуан, були свої осередки. Свої люди, що працювали для організації і на організацію. В галузі театрального фронту малися такі форпости націоналістичності, як Березіль на чолі з Курбасом, такі робітники, як Христовий. Отже, як бачимо, культурний фронт, на якому я провадив контрреволюційну роботу, був густо вкритий сіткою осередків цієї організації.
Я вже не кажу про такі суто літературні організації, як Плух, Вапліте, Літературний ярмарок, Пролітфронт, що вся їхня робота провадилась під гаслом національної культури і літератури, національної і формою, і змістом. Говорячи про контрреволюційну роботу організації, не можна обминути фігури скрипника. Я ні від кого з товаришів не чув, щоб скрипник був членом контрреволюційної організації, але що його постать була така, на яку звертали ми погляди в своїй контрреволюційній роботі. Ми думали і знали, що скрипник за українську культуру. Взагалі за надання Українській Радянській Республіці всіх прав і привілеїв як республіці самостійній. Ми знали, що він обстоює і самобутність українського культурного процесу, і відмінність економічного розвитку ОСРР. В його особі ми уявляли той стовп, що завжди захистить, завжди підтримає нас у наших домаганнях іти у своєму розвитку відмінним шляхом від РСФСР. Ясно, що робота контрреволюційної організації не обмежувалась тільки роботою на культурному фронті. Я, на превеликий жаль, мало обізнаний роботою на інших фронтах. Хоч, само собою, розуміється, така робота, безперечно, провадилась. Організація, як я вже це казав, вживала всіх способів роботи від агітації до інтервенції, бо метою ж її було скинути, повалити радянську владу і відокремити Україну від СРСР, зробивши її, Україну, буржуазно-демократичною республікою. Щоб це здійснити, роботи на самому культурному фронті було б замало. Отже, до методів боротьби з радянською владою запроваджувалися і підготовку повстання, і терор, і підготовку інтервенції. Детальних свідчень про цю роботу я дати просто не маю змоги, бо з конкретними випадками цієї роботи не обізнаний. Але це, знову повторюю, аж ніяк не знімає з мене відповідальності за роботу організації в цілому. Найжвавіше взагалі пішла робота організації, коли до влади в Німеччині прийшов Гітлер. Заворушилася контрреволюція на міграції, пожвавішала робота і тут, на радянській Україні. З'явилися надії на скоріше визволення України, бо видно було, що без втручання чужоземної сили самим нам розраховувати на реальні наслідки надії мало. В 1933 році Україна з прориву вийшла. На Україні добрий урожай. Колективи зміцніли, селянство в масі втяглося працювати. Отже, ґрунт для роботи захитався. Почалися майські арешти. Видно було, що організація провалилася. Її викрили. Арешт Ялового обухом по голові вдарив нас всіх. Постріл Хвильового – підтвердив, що справа безнадійна, що виходу для Хвильового іншого, крім самогубства, не було. Бо однаково б спіткала б доля Ялового, як вона спіткала всіх нас. Із способів підготовки настроїв протирадянських треба ще вказати роботу членів контрреволюційної організації, що працювали на селах, як уповноважені партії при хлібозаготівлях, засівкомпаніях та інших сільськогосподарських роботах. Вживаючи різного роду репресії, надуживаючи цими репресіями, роблячи це іменем партії, іменем радянської влади, вони, члени організації, обурювали і підбурювали населення проти влади і партії. Але про це я вже говорив у попередніх свідченнях. Арешти, самогубство Хвильового, самогубство Скрипника – все це зовсім зруйнувало і деморалізувало роботу організації. Я був усе літо на селі вщент знервований і здеморалізований. Всі ці події сильно вплинули на мою нервову систему, і я по приїзді з села почав переводити себе до порядку, почав лікуватися. Невдовзі і мене було заарештовано. Яка ж мета була організації? Чого вона хотіла? Куди вона йшла? Мета була одна. Поваливши радянську владу, завести буржуазно-демократичний лад і відокремивши радянську Україну від Союзу Радянських Соціалістичних Республік, здійснити ідею всіх українських націоналістів – утворити соборну Україну.
Остап Вишня. 13.01.34 рік. Допросив Бордон.